Добрий вечір, шановний колектив. Багато хто з вас пам'ятає мене як творчого резидента країни Едем. Також я намагався створювати певний візуальний контент та різносторонньо розвиватися. За це все хочу подякувати інвесторам та генеральному директору Олексію Волошину. Звісно, що про Едем Резорт можна розповідати багато. Чому він найкращий для мене? Це місце, де кожна людина зможе відчути себе особистістю. Це місце, де не забороняють розвиватися, а навпаки, підштовхують. Я дуже часто пригадую ті надзвичайно цікаві моменти, які мені вдалося пережити разом з такою чудовою командою людей. Нехай щастить! Гарного всім настрою та з наступаючими святами! Ваш Дмитро!